На годинниках 7 – це перші новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. День гідності та свободи відзначають сьогодні в Україні. Саме цього дня, 5 років тому, на головну площу столиці вийшли люди на знак протесту проти рішення влади зупинити курс на євроінтеграцію. Спершу акцію підтримали студенти, але після жорстокого розгону молоді до них приєдналися мітингувальники з усієї України. Вони вже вимагали імпічменту тодішнього президента Віктора Януковича. Протести тривали до кінця лютого. У протистоянні з силовиками загинуло понад 100 людей, яких пізніше назвали «небесною сотнею». На Донбасі минулої доби було порівняно тихо. Біля селища Піски ворог відкривав провокаційний вогонь по позиціях українських захисників із передових опорних пунктів армійців. Репортаж Ірини Баглай. Чітко в бойницю попав. 12-7. Андрій показує сліди від снайперського пострілу. Бійців від кулі врятувало те, що вони сиділи в окопі, а не стояли на спостережнику. Виманювалися, стріляли, стріляють, ми якщо відповідаємо, і отримуємо. Чутенький вистріл. За точністю і дальністю пострілів військові оцінили снайпери, добре озброєні та професійні стрільці. Спожив снайперські групи. Це заїжджі, я так розумію. Є, як я пам'ятаю, вони тут тренуються. На передовій почалась справжня зима, все вкрито снігом, і це внесло корективи у плани ворожих снайперів. Бойовики ж переключилися на крупнокаліберну зброю. Стрілянину змінюють звуки вибухів. Что это такое? Вот где-то там, вдали, АГС работает. По белому дню, ни с того, ни с сего. В эту долбанницу прилетело, ох, тут посекло. О, они под стрелкотню пустили. Саме так зненацька під ворожу атаку з гранатомета потрапив і Андрій. У нас була пересменка, ми прийшли, ну, і буквально після пересменки минути дві і прилетів. Наслідки могли б бути страшними. Будівельну плівку дрібні осколки перетворили на мережево. Артилерія ж ворога вже давно на цій ділянці мовчить, та це не означає, що противник її відвів. Пояснення тиші банальне. Наші бійці у притул підійшли до противника і цим, як виявилось, убезпечили себе. Їм, щоб артилерії, допустимо, стріляти, їм треба своїх відвести, а потім вже наводитися і кидати грубаря. Вони можуть по своїм попасти. Та бойовики вдаються до інших провокацій, закидають піхотинців з неба. Вони могли там сюрпризи некоторі на безпілотники. Просто безпілотник летить, вони там сюрприз якийсь скинуть і все. І улетять. А тут бійцям доводилось уже кілька разів відбудовувати бліндаж. Ворог щосили намагається влучити зі станкового гранатомета. Уложили, от це по-новому все прилетіло от сюди. Часто приходиться? От сюди прилетіло третій раз вже. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал Інтер. На Рівненському полігоні напередодні стався вибух. Там поранений 19-річний армієць. У хлопця травмоване передпліччя. Нині він у військовому шпиталі в Рівному. У військовій прокуратурі з'ясували, розірвався артилерійський снаряд. Сталося це під час навчальних стрільб. Боєприпас здетонував поблизу однієї з військових машин. Напередодні власники автомобілів на єврореєстрації протестували у 16 областях України. Перекрили головні магістралі держави, а в Києві блокували урядовий квартал. Вони вимагають скасувати ухвалені Радою закони про спрощене розмитнення авто, а саме видалити коефіцієнт віку, який враховується під час обчислення акцизу. Одразу дві міжнародні траси заблокували власники єврономерів поблизу Рівного. Люди ходили з зеброю, автівки полишали вздовж траси. Патрульні намагалися їх прибрати, одного з водіїв затримали. Поліція організувала об'їзний шлях через автозаправку. Та пікетувальників це обурило. Вони спробували блокувати станцію. Взяли за моду перекривати автомобільні дороги. За фактом перекриття автомобільних дорог, доріг так само буде, планується відкриватися кримінальне провадження. У Кропивницькому перекрили рух на чотирьох дорогах. Ситуацію в місті ускладнює снігопад, тож окрім заблокованих трас, водіям доводиться долати замети. Не солодко й пасажирам громадського транспорту. Дорога на роботу уповільнилася в рази. Що мені? Не пускають воно, що я зроблю? Не знаю, я з цим не зв'язаний, я не знаю. Вони просто неправильно роблять, та й все. Полтавське шосе блокували на Дніпропетровщині. Для проїзду лишили тільки одну полосу. Тут встановили намети, у залізних діжках розвели багаття для обігріву. Зараз тут постоїмо,
Если не поможет, поедем в Киев. Перекроем полностью Киев круговую, чтобы депутаты не могли выехать в свои загородные дома. Ну, это неправильно. Если они хотят чего-то добиться, достигнуть, то надо решать путем диалога и решать не вот здесь, вот на местах, на дорогах, а тих, хто приймає рішення. У Миколаєві власники єврономерів обмежили рух на виїздах на Київську та Одеську траси. Свої автівки з увімкненими аварійками виставили в шаховому порядку на кілька кілометрів і теж запалили діжки. Вони приобретали такі автомобілі, вони прежде навіть були думати, хто покупає. Вони покупали кота в мішки. Хто несе? Вони самі несуть відповідальність за те, що вони взяли. Під Черкасами учасники акції перекрили в'їзд на дамбу, фактично розділивши правий і лівий береги Дніпра. Утворився багатокілометровий затор із фур та легковиків. Причому тут я до того, що в них там євробляхи якісь. Пацани, якби були нормальні, пропустили, я ж не везу нічого. Пустий же їду, йому. Піснями перекрили Харківську трасу на Запоріжжі. Активісти не лише заважали проїзду автотранспорту, а й намагались підбадьорити співом водіїв, які були змушені розвертатись і шукати об'їзд. У Чернівцях та Івано-Франківську мітингарі поводилися цивілізованіше. До перекриття трас не вдалися. З'їхалися до місцевих обладміністрацій, щоб зустрітися з очільниками регіону. Вимога та ж сама – прибрати з формули розмитнення авто коефіцієнт про вік машини. І завозити сюди якийсь хлам, вибачте за слово, металолом, який буде забруднювати. Хочеш розжити, питань нема, плати дорожче. Але хай ці кошти, як я думаю, йшли би на цю ж екологію. Та машина старша віком, що в неї та норми очистки тих викупних газів не на такому рівні, які мали би бути вже, скажімо, до вимог Євро-5. Експерти застерігають, якщо прибрати коефіцієнт віку автівок, за кілька років Україна перетвориться на звалище металобрухту. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер». Уже тиждень морози тримають в Лещатах ледь не всю Україну. Найдужче від холоду потерпають безхатьки. Про тих, кому ніде зігрітися, вже подбали і розгорнули пункти обігріву. Наша знімальна група перевіряла, як вони працюють в Києві. Погрітися у морозну погоду можна в приміщеннях ЖЕКів і територіальних центрів соціальної допомоги в робочий час. Там кажуть, пункти обігріву хоч і не цілодобово, але відкриті для всіх. Надаємо допомогу тим людям, які попали в скрутне становище, або тим людям, які просто переохолодилися при низьких температурах на вулиці. Маємо змогу надати чай, печиво, бублики. Та навіть за сильних морозів рік у рік черга до пунктів не збирається. Ну, 2-3 особи – це було найбільше, що до нас приходили. Ми спеціально переглянули журнал, а так одна-дві особи до нас заходять. І пенсіонери, і люди без постійного місця проживання. У територіальних центрах можна також отримати теплий одяг з банку речей. Соцпрацівники розповідають, часом не лише заварюють людям чай і підбирають одяг, а й виконують роль психологів. Поки сидять, ми тут слухаємо всі історії, як вони, з яких причин, скажімо, стали безхатьками, з яких причин вони почали випивати. Облік відвідувачів пунктів ведуть, але запам'ятовують переважно людські історії. Одного разу допомогли чоловікові, який залишився без документів і приходив до центру погрітися. Він так по старій пам'яті дружбі зайшов, сказав, що вже він має змогу зняти квартиру. Забрав своїх діток від якоїсь там тещі, і вони переїхали. Він знайшов постійну роботу десь в Одеській області, вони туди переїхали. Де погрітися в районі, місцеві знають. Тут теплообогрів, навіть знаю, де. Він знаходиться в ЖЕКі, ось тут, внизу підвальне приміщення. Та багато хто про пункти обігріву навіть не чув, однак погоджується, вони мають бути. Ну, я думаю, нужны, конечно, потому что много без определенного места жительства людей осталось, так что надо. Оголошення про наявність пункту обігріву зазвичай розміщують у кожному районі. Розширені списки з адресами та телефонами варто шукати на офіційних сайтах рятувальних служб і районних адміністрацій. Анастасія Старовойт, Вадим Ривун, новини, телеканал «Інтер». Дональд Трамп напередодні Дня подяки помилував двох індичок. Церемонія відбулася в Білому домі. Цьогоріч поталанило двом птахам із прізвиськами Горошок і Морквинка. В обох попереду щасливе майбутнє. Усе своє життя вони проведуть на фермі в штаті Вірджинія. День подяки у США відзначатимуть завтра. До свята традиційно готують індичку. Щороку в цей день американці з'їдають близько 50 мільйонів цих птахів. На цю годину у мене все. Більше готуємо для вас на восьму. Залишайтеся на «Інтері».